чому ведмеді лягають в спрячку? Ну, бо взимку тепла шубка не появляється, а в деяких звірях появляється. А коли вони просинаються? Ведмеді просинаються влітку. А чому влітку? Або влітку в них, ну, їм тепло влітку. А що ж вони їдять весь час, коли вони сплять? Це ж дуже довго. Вони коли лягають спати взиму, то лапу в рот засовують. А які ще тварини лягають в спрячку? Їжечки, білочки. Чому ведмеді лягають в спрячку взимку? І коли вони прикидаються? Прокидаються весною. А чому вони взагалі лягають спати взимку? Бо їжі навкруг нема. Але ж коли вони сплять, то може їсти теж хочеться? Що ж вони тоді їдять, коли вони сплять? Вони лапу смокчуть. Цього достатньо, щоб бути ситим? Ти думаєш? Ні. А хто ще впадає в спрячку? Які ще твої? Їжачок спить зимою. А де вони сплять? Ведмідь спить у барлогі. Їжачок в норі чи де там. Чому ведмеді лягають в спрячку і коли вони прикидаються? Тому що, бо зима дуже холодна, вони не люблять дуже холоду. Ну це ж дивися, зима скільки у нас? 3 місяці. Це ж так довго спати можна, так? Так. А що ж вони їдять, коли вони сплять? Їдять, наприклад, мед, всякі корисні речовини. Дивися, а вони, як ти думаєш, коли вони сплять, вони вилазять, ну коли вони там прокидаються, може поїсти взимку? Чи можуть вони вилазити з берлоги? Так. Да? Так. А чому? Бо вони дуже люблять тепло. Ну, навесні вони вилазять, думаєш, так? Да. Да? Хорошо. А хто ще впадає в спрячку, як ти думаєш? Їжачки. Всякі блоги. Всякі мушки. Бджоли, черв'ячки лягають в спрячку. Прокидаються коли? Весною.